вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні говоримо про таку систему, як пробація. Що це таке, як вона працює і, власне, про структуру, яка забезпечує діяльність у Закарпатській області, тобто філію державної установи «Центр пробації» в Закарпатській області. Саме про це спілкуємося з її очільником Віталієм Муралем. Вітаю. Доброго дня. Власне, почнемо з того, що ж таке пробація. Поясніть нам так доступно. Пробація – це відносно нове поняття для українського законодавства. Пробація – це виконання альтернативних позбавлення волі покарань. Покарання, які не пов'язані з позбавленням волі, а виконуються саме в умовах суспільства відносно осіб, які засуджені за певні види кримінальних покарань, а то здійснення відносно тих осіб відповідних соціально-виховних та наглядових заходів задля попередження вчинення засудженими повторних злочинів. Саме поняття пробація було введено на законодавчому рівні з прийняттям закону України про пробацію ще 5 лютого 2015 року. А фактично органи пробації почали діяти в Україні із 1 січня 2017 року. Тоді з'явилися перші органи пробації. Вже з 2018 року була створена державна установа «Центр пробації» і, відповідно, її регіональні філії в областях, і на місцях діють уповноважені органи з питань пробації. Ну і що ж це за структура «Центр пробації»? Яка її мета створення, основні завдання? Відповідно до закону про пробацію, основна мета пробації – це забезпечення безпеки суспільства шляхом недопущення вчинення нашими засудженими повторних злочинів. Тобто основна мета – це така, вона досить благородна, так, вона нелегко її досягти, але саме забезпечення безпеки суспільства. Ми завжди це наголошуємо при проведенні різних заходів, і тому наша діяльність є дуже важливою, оскільки потрібно сказати, що в Європі пробація і в світі взагалі вона діє понад 200 років і довела свою ефективність і те, що вона дійсно є дієва і виконує саме свою головну роль. Тому було на часі запровадження відповідної служби в Україні. Це є, в першу чергу, гуманно, це є ефективно, це допомагає економити бюджетні кошти, оскільки утримання особи в місцях позбавлення волі значно затратніше для бюджету країни, ніж утримання особи на пробації. Також потрібно враховувати те, що особа, яка знаходиться на пробації, вона не відривається від суспільства, від сім'ї, від роботи, навчання і, відповідно, не отримує тих негативних навичок, які вона може отримати, відбуваючи покарання в місцях позбавлення волі. Власне, ви працюєте тільки зі злочинцями, чи у вас трошки ширше коло клієнтів? Тут потрібно сказати, що пробація працює не лише із засудженими. Пробація починається взагалі на етапі досудового розслідування. Є новий інститут пробації, такий як досудова пробація. Досудова пробація – це коли суд призначає своїм рішенням органу пробації скласти формалізовану характеристику відносно обвинуваченого. Тобто, чи коли особа не визнана винною у вчиненні того чи іншого злочину. Тому потрібно сказати, що так, орган пробації працює не лише з засудженими, а й з обвинуваченими. Також орган пробації виконує адміністративні стягнення, такі як громадські роботи, виправні роботи, а також суспільно-корисні роботи. Тому з великою кількістю осіб доводиться працювати фахівцям органів пробації. Чи дійсно така от система, як альтернатива позбавлення волі, вона є ефективна, така дієва? Звичайно, як було мною вже сказано, вона є ефективна. За роки того часу, скільки вже існує орган пробації, вона довела свою ефективність. Значить, у нас основний показник ефективності пробації – це є відсоток вчинення нашими підубліковими повторних злочинів. Цей відсоток, він не перевищує 2% від кількості осіб, які пройшли по обліку органів пробації. І це вже говорить про те, що вказаний вид виконання покарань є ефективним.
І задача, тут потрібно сказати, що задача органів пробації не лише виконання покарань, а це і проведення соціально-виховної роботи з нашими клієнтами. Це, в першу чергу, підтримка наших осіб, наших клієнтів на шляху до змін. Це дуже важливо, щоб не залишити особу наодинці зі своїми проблемами. Ну, справді, чи пробація допомагає ресоціалізуватися людині, реінтегруватися? Можливо, у вас є якісь дані, яка частка таких осіб? Ну, тут хотів би сказати, що пробація – це зовсім інший підхід до виконання покарань, ніж був в нас в Україні раніше. Так, в Україні раніше була кримінальна виконавча інспекція, яка на перший погляд виконувала також покарання без позбавлення волі. Однак не було раніше таких інструментів у фахівців пробації, які є зараз. Зараз кожен фахівець пробації має такий інструмент, як оцінка ризику вчинення повторного злочину. Тобто по кожній особі збирається індивідуальна інформація про ті чи інші життєві обставини, про історію особи, і в подальшому виводиться по балах відповідні криміногенні фактори. Ми бачимо, які саме в особі криміногенні фактори вищі, які нижчі, з якими в першу чергу треба працювати задля мінімізації ризику вчинення нового злочину. Ну, а власне, які критерії успішної роботи от системи пробації? Ну, те, що я сказав, основний критерій успішної роботи системи пробації є те, коли наші засуджені особи, наші клієнти не вчиняють повторних злочинів і успішно проходять пробацію. У більшості випадків, 98% випадків, такі особи проходять пробацію успішно і знімаються з обліку за відповідними причинами, підставами. Чи потребує на сьогодні система пробації вдосконалення чи реформування, змін? Ну, реформа вона сама відбулася. Змін я б не сказав, що вона потребує. Тут більше потребує вона налагодження співпраці саме з громадою, оскільки ті завдання, які стоять перед пробацією, вони є досить такі, як мною було сказано на початку розмови, досить такі високі, і їх важко досягти лише зусиллями самих працівників пробації. І тут дуже важлива співпраця з громадою, щоб громада розуміла, що наші дії покликані в першу чергу на забезпечення безпеки громади. Тому ми дуже тісно співпрацюємо із новоутвореними територіальними громадами, в тому числі шляхом затвердження відповідних цільових програм підтримки органів пробації. Також в роботі, пов'язаній з пробацією, можуть брати участь так звані волонтери пробації. Тобто кожна активна особа може долучитися до роботи, пов'язаної з пробацією, і виконувати ті завдання, які передбачені законом. Оце от саме ці от напрямки дуже потребують розвитку, оскільки, наголошую ще раз, лише силами працівників пробації важко буде досягти цих завдань, які поставлені перед пробацією законом. Ну, власне, пробація направлена на персонально, на індивідуума, чи в цілому? Ні, тут якраз дуже у нас застосовується, в першу чергу, у нас індивідуальний підхід до роботи із з кожним порушником, з кожним клієнтом пробації, оскільки неможливо побудувати ефективну соціально-виховну роботу без індивідуального підходу. Це вже застарілі методи, коли всіх під одну, так би мовити, оцінку аналізували, оцінювали. Зараз ми підходимо індивідуально до кожної особи, вивчається кожна особа, і відповідно складається індивідуальний план роботи із кожним засудженим. І там вже передбачені саме індивідуальні такі от заходи, які притаманні ті чи іншій особі. Ну, а якщо людина повторно злочин скоює, це свідчить про те, що система пробації неефективна, чи, можливо, недосконала, чи це проблема вже в людині? Тут треба дивитися дещо глибше. Взагалі викоренити злочинність, таке явище як злочинність, я думаю, неможливо. Напевно, немає жодного суспільства в жодній країні, де б не було злочинності. Це саме, відповідно, і в нас буде. Тобто, якби пробація не працювала, інші правоохоронні органи повністю викоренити
зупинити таке явище, як злочинність, це неможливо. Наше завдання, щоб ті особи, які можуть бути виправлені, які хочуть або які можуть змінити своє життя, їм допомогти, щоб вони змінили. Оскільки для зміни життя порушника, способу життя порушника, важливо, в першу чергу, його мотивація до змін. Тут дуже багато наших фахівців своїх зусиль витрачає на саме мотивацію особи до змін. Тому в тому числі і у штаті органів пробації діють фахівці, такі як психологи, які індивідуально спілкуються із засудженими і мотивують їх до змін, що є інший спосіб життя, закони, можна влаштуватися на роботу, створити сім'ю і вести соціальну поведінку, так би мовити. Ну, а після повторного злочину ця людина все рівно є вашим клієнтом? Чи ви вже з такими не працюєте? Ми з цією особою працюємо до того часу, поки немає відповідних підстав для зняття з обліку. Якщо особа вчиняє повторний злочин, її вина доведена в судовому порядку відповідним обвинувальним вироком, який не був законної сили, звичайно, що з такою особою ми в подальшому вже не працюємо. Тут дуже важливо розуміти, що пробація – це лише один із етапів судочинства. Дуже багато, дуже велика роль на етапі судочинства саме приділяється суду. Оскільки на етапі, коли здійснюється розгляд кримінального провадження в суді, навіть якщо орган пробації висловив ту чи іншу думку щодо застосування до особи того чи іншого виду покарання, саме суд приймає рішення, чи застосувати до особи пробацію, чи направити до місць позбавлення волі. І тут важливо, щоб у тих висновках досудових доповідей, де ми говоримо, що особу неможливо виправити без ізоляції суспільства, суд нас чув і враховував нашу думку при винесенні рішень. Хоча, власне, треба зазначити, що досить хороша співпраця з судом в цьому напрямку. У більшості випадків, це майже 90%, думка органу пробації і суду збігається. Ну і трошки поговоримо про такий практичний аспект. Власне, трошки статистики нам дайте. Яка ситуація зі злочинністю у нас у Закарпатті? Ну, якщо говорити саме про засуджених, то протягом півріччя, лише за 6 місяців цього року на облік органів пробації поставлено майже 930 осіб, засуджених до покарання, не пов'язаних з позбавленням волі. Левова частка цих осіб – це звільнені від відбування покарання з випробуванням, 757 таких осіб. Також потрібно сказати, що і орган пробації виконує покарання стосовно неповнолітніх. Так на облік було поставлено 33 неповнолітні особи, тобто особи, які у віці до 18 років вчинили нові злочини. Тому от такі дані. Якщо говорити про тих осіб, які вже перебувають на обліку, перейшли до нас по звітах з минулих років, та на обліку перебуває 1800 засуджених до покарання, пов'язаних з позбавлення волі. А якщо дивитися і ту кількість осіб, яку ми вже зняли з обліку, але з якими наші фахівці мали роботу в першому півріччі, то та цифра сягне майже 2500 осіб. Тобто з такою кількістю осіб наші фахівці мали роботу в першому півріччі. Це лише засуджені. Потрібно врахувати, що органам пробації складено понад 500 досудових доповідей і виконано майже 500 адміністративних стягнень відносно осіб, кому накладено громадські роботи або суспільно-корисні роботи. Тому цифри досить високі і, відповідно, орган пробації активно працює на виконання відповідних завдань. Ну і, власне, трошечки розкажіть про специфіку роботи філії Державної установи «Центр пробації» тут, у нас в Закарпатті. Можливо, якісь є труднощі, особливості? З чим ви стикаєтеся у щоденній роботі? Ну, тут потрібно сказати, що роботу, пов'язану з пробацією, в Закарпатській області виконує 95 осіб. Тобто такий штат органів пробації області. В кожному
колишньому районному центрі в нас є орган пробації. Тобто в області їх є 13, які виконують безпосередню роботу, пов'язану з пробацією. Штат тих підрозділів від найменших – це 3 працівники, і найбільше у нас в Ужгороді, Ужгородський міськрайонний відділ, який налічує 17 фахівців. Яка проблематика? Ну, проблематика, як у всіх державних органів, це і велика досить плинність кадрів, відповідно, потребує часу навчання новоприйнятих працівників, оскільки відбулося дуже багато змін, є багато інструкцій і положень, які регламентують діяльність органу пробації, і щоб фахівця підготувати, він був готовий до виконання тих завдань, проходить досить тривалий час, від півроку до року, щоб особу навчити правильно виконувати роботу, пов'язану з пробацією. Тому оце одна із таких проблем. Також є проблема те, що останній рік ми всі працювали в умовах карантину, в умовах епідемії, але разом з тим хочу сказати, що жодного дня орган пробації не сидів, так би мовити, вдома. Кожного робочого дня ми були на своїх місцях, ми забезпечували роботу. Так, ми вживали всіх заходів безпеки, маски і тому подібне, але ми кожного дня були на сторожі безпеки суспільства, виконували ту роботу, яка пов'язана з пробацією. Хотів би сказати дещо за персонал органів пробації. Ви, напевно, здивуєтесь, але більшість наших працівників – це жінки. Дві треті наших працівників – це жінки. Ми часто над тим міркуємо, чому саме так. Напевно, тому що жінкам більш притаманне виховання, оскільки, як мною було сказано, пробація – це, в першу чергу, допомога особі. Це не так здійснення наглядових і контролюючих заходів, а саме проведення з особою соціально-вихованих заходів, роботи, спілкування і мотивації до змін. Тому у наших працівників, саме в жіночій статі, в жінок, краще виходить ця робота. Це такі особливості. Що в перспективі бачимо в системі пробації, власне, конкретно розвиток центру в Закарпатті? Ну, перспективи вони є, ми над ними працюємо. От зараз ми вводимо, займаємося єдиним реєстром засуджених осіб та осіб, взятих під варту. Ми працюємо ще в такому досвідному використанні цього реєстру, але в подальшому планується цей реєстр запустити промислову експлуатацію. Цей реєстр значно допоможе нашим фахівцям при щоденній роботі із виконанням рішень судів. Так, у нас є проблема в тому, що мало досить у нас навчено реєстраторів, але ми, в принципі, належно виконуємо ті завдання і маємо надію, що вже найближчий період кількість реєстраторів, тобто осіб, які безпосередньо працюють в реєстрі, значно збільшиться, і ми зможемо на всі 100 забезпечити ведення реєстру. Це така новела, оскільки в інших державних органів також вже такі реєстри існують, в деяких вже і по 10 років, тому це довело свою ефективність і в подальшому допоможе більш якісно і ефективно виконувати роботу саме нашим фахівцям. Також один із пріоритетів щодо роботи пробації є те, що, як мною було сказано, налагодження співпраці із громадою. Це дуже важливий аспект, його не потрібно недооцінювати. У нас вже минулого місяця, 13 липня, відбулася виїзна нарада, презентація діяльності філії Центру пробації в місті Хуст, де також були запрошені місцева влада, голови ОТГ, були ваші колеги-журналісти, цей захід висвітлювався, і ми хотіли довести саме керівникам громад саме необхідність, ефективність і проблеми пробації, щоб вони нам допомагали, оскільки у нас, в принципі, із керівниками місцевих органів влади спільне завдання забезпечення безпеки суспільства. Це потрібно не забувати. І коли ми будемо працювати разом над досягненням цієї цілі, ціль буде досягнута. Я в цьому впевнений.
Тому можна багато дуже говорити на цю тему. Пробація, ну, вона розвивається. Не можна сказати так, які реформи відбулися, але пробація розвивається. Потрібен ще не один рік, щоб вона набула, хоча, напевно, і вона ніколи не набуде цього остаточного вигляду, оскільки суспільство змінюється, злочинні змінюються, відповідно, потрібно буде змінювати і підходи до роботи з ними і тому подібне. Ну що ж, хочеться побажати вам успіху в своїй роботі. Дякуємо вам за таке роз'яснення, за розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.